У Дніпрі на вулиці Шевченко знаходиться пам'ятка архітектури місцевого значення – будинок Непокойчицького. Особливу увагу привертають сходи споруди. Це доволі популярне місце для фотосесій. Та не всі містяни знають, що із ними пов'язана трагічна сторінка історії Дніпра. У першій половині минулого століття більшовики, а згодом нацисти, влаштовували тут місце розстрілів. Будинок було зведено на початку ХХ століття. Тут жила родина катеринославського інженера та гласного міської думи Євгена Непокойчицького. В нього доволі цікава історія, як і цікава історія і життя власника його будинку. Побудований в 1910-х роках на самому початку. Як ми знаємо, далі стались буремні події. Спочатку Перша світова, потім українська революція. Так, і в місті відбувалось багато подій, дворянські родини виїжджали, в тому числі виїхав і Непокойчицький. Але до цього він встиг побудувати одну з таких визначних пам'яток нашого міста, яку дуже люблять містяни. Це особняк. Після поразки Української революції 1917-21 років історія, пов'язана із будинком, трагічна. Спочатку більшовики, а згодом нацисти, влаштували біля сходів місце, де розстрілювали людей. Це внутрішній двір особняка Непокойчицького. Раніше тут був красивий благоустрій, ми можемо про це здогадуватись за залишками фонтану, який зберігся, а також за цими сходами. На жаль, цими сходами також пов'язана сумна сторінка історії нашого міста, бо тут і в 20-х роках, і під час окупації міста в роки Другої світової війни розстрілювали людей, оскільки тут знаходилась ЧК, потім знаходилась штаб окупаційної влади. Ці спогади також підтверджують мешканці міста, які тут проживали, є свідчення. Це одна з сумних сторінок історії нашого міста. У 2022 році сходи будинку Непокойчицького планували реставрувати. На це в міському бюджеті були передбачені відповідні кошти. Однак початок повномасштабної війни завадив цим планам.